П'ятниця, 31 січня, 2171 день окупації Криму. В ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітомєрова. Вітаю вас. Україна – фортеця Європи, а США допоможуть її захистити. Державний секретар Сполучених Штатів Майк Помпео у Києві зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Говорили про захист України від російської агресії та інвестиції в нашу державу. Помпео також зустрівся з міністром закордонних справ Вадимом Пристайком та міністром оборони Андрієм Загороднюком. Говорили про військову допомогу для української армії. Чим запам'ятався візит держсекретаря до України, розповість Владислав Стужук. Американська делегація передусім вшановує загиблих українських військових. Разом з міністром закордонних справ Вадимом Пристайком та митрополитом Епіфанієм держсекретар Сполучених Штатів Майк Помпео покладає квіти до стіни пам'яті біля Михайлівського собору. З предстоятелем Православної церкви держсекретар обговорив репресії, яких зазнають українські віряни на окупованих територіях. На думку президента Володимира Зеленського, США варто залучити до звільнення окупованих Криму і Донбасу. Вдячні і за вашу особисту, тверду і непохитну позицію щодо війни на Донбасі та незаконної анексії Криму. Сьогодні я висловив надію, що Сполучені Штати Америки будуть більш активно залучені до процесів мирного врегулювання на сході України та деокупації Криму. Цим буде займатися новий спецпредставник Держдепу по Україні. Його, а також нового посла Сполучених Штатів мають невдовзі узгодити. Тим часом Майк Помпео запевняє, США не покинуть Україну наодинці з ворогом. Ми повинні знати, що Україна є важливою країною. Це не просто географічне місце у Європі, це фактично фортеця. Український народ прагне свободи. За це на Донбасі вже віддали життя 14 тисяч українців і дуже багато поранені. Сьогодні я несу чіткий посил. США бачать Україну, яка бореться за свободу проти тиранії. Боротися проти російської агресії президент Зеленський планує сучасною американською зброєю. Конгрес виділив для цього рекордні $365 мільйонів. Україна готова розвивати нові форми партнерства зі Сполученими Штатами Америки у сфері безпеки. Це підтверджує перший в історії контракт на пряму закупівлю протитанкових ракетних комплексів «Джавелін». Мова велась і про посилення ВМС України завдяки катерам класу «Айленд» та зміцнення протиповітряної оборони України, де ми готові розглядати опції закупівлі необхідних озброєнь. Про зброю та безпеку говорив Помпео із міністром оборони Андрієм Загороднюком. Каже, спільні навчання в новому році продовжаться, а Україну, як і раніше, чекають в НАТО. Надалі співпрацювати на міжнародних майданчиках домовився очільник Держдепу з Вадимом Пристайком. Російські провокації каратимуться американськими санкціями, зауважив Помпео. В липні 2019-го ми затвердили Кримську декларацію, де чітко вказано, що Крим – це частина України. Сполучені Штати ніколи не визнають спробу Росії анексувати Крим. Разом з Канадою та Євросоюзом ми впровадили санкції проти Росії за напад на українські кораблі в Керченській протоці та просунули санкції проти Північного потоку-2. Крім підсилення обороноздатності України та боротьби з корупцією, говорили про інвестиції. Також готується новий контракт на закупівлю американських локомотивів для Укрзалізниці. Вже завтра держсекретар США Майк Помпео зустрінеться з білоруським президентом Олександром Лукашенком у Мінську. Наступні в його турне – Узбекистан та Казахстан. Владислав Стужук, Максим Кондратенко, Заман, АТР. Припинити анексію Криму, виконувати мінські домовленості, зупинити військове вторгнення в Україну та підтримку сепаратистів на сході України. До цього закликали Росію у парламентській асамблеї Ради Європи. Там ухвалили резолюції з критикою дій Росії. У ній висловили стурбованість антидемократичними процесами всередині Росії. А ще закликали її співпрацювати із Заходом в розслідуванні катастрофи рейсу MH17, припинити анексію Криму та повністю виконувати мінські угоди.
Серед порушень, які чинить Росія, згадали і анексію грузинських регіонів Південної Осетії та Абхазії. У свою чергу українська сторона додала до резолюції уточнення, що саме Росія є стороною Мінських угод. Російську делегацію, яка нині повернулася до ПАРЄ, цим документом обурилась. Особливо щодо пункту про Мінські угоди. Мовляв, вони не учасники угоди і не є стороною конфлікту. За роки анексії окупанти примусово вивезли до Росії 12 тисяч мешканців Криму у в'язниці. Таку цифру навели у прокуратурі Автономної Республіки Крим. Зібрані за 6 років дані доводять, агресивна політика окупанта вже примусила виїхати з Криму 100 тисяч чоловік. Відсутність свободи слова, гонитва Православної церкви України та мусульман кримських татар, страх обшуків та арештів примушують залишати Крим. Натомість Росія активно завозить до Криму своїх громадян. За роки окупації в Крим заїхали від 300 до 500 тисяч росіян. Протягом 6 років окупації кількість осіб, які виїжджають з Криму, вона не змінюється. Більш того, ми іноді відмічаємо, що за певні місяці кількість осіб навіть зростає. Людина тривалий час, яка перебуває, знаходиться на цій території, в неї постійно збільшується кількість причин для того, аби прийняти рішення покинути цю територію. Будь-які порушення прав людини, вони в основному спрямовуються саме на проукраїнське і кримськотатарське населення. І кінцевою метою цього всього є, звичайно, повна зміна демографічної ситуації на півострові на користь Російської Федерації. Ми бачимо, що це злочини і внутрішньопереміщені особи, які в результаті злочинних дій виїжджають на материкову частину України, вони відбуваються на всьому півострові, відбуваються протягом майже всього періоду окупації. Зараз акцент перейшов більше на мусульман, на кримських татар. Росія – тюрма народів і наші діти не терористи. Напередодні ввечері у Москві з такими плакатами вийшли активісти зі стратегії 30. З пікетами на підтримку незаконно ув'язнених в окупованому Криму кримських татар вони виходять щомісяця. Цього разу вимагали негайного звільнення із СІЗО Сімферополя та Ростова-на-Дону тяжкохворих кримських татар, цинічно звинувачених в тероризмі. Йдеться, зокрема, про Османа Арифмеметова, Арсена Джепарова, Рустема Шейхалілова, Аліма Карімова і Тофіка Абдулгазієва. За словами протестувальників, вони потребують термінової медичної допомоги. Натомість окупанти утримують їх у в'язницях і СІЗО за злочини, котрих вони не скоювали. Нині таких, за даними правозахисників, майже 100 осіб. Я стою здесь с этим плакатом, чтобы напомнить о том, что очень много крымских татар сейчас арестовали и арестовывают по совершенно вздорному обвинению, якобы они террористы, хотя никто из них не террорист, безусловно. И людей честных, добропорядочных, многие из них многодетные отцы, просто так сажают и объявляют террористами и дают им большие сроки заключения. Тим часом у столиці, в мечеті Ісламського культурного центру Аль-Раїд, просто під час джума намазу, це п'ятнична молитва, нагрянули співробітники міграційної служби та поліцейські. Про це у себе на Фейсбук повідомив голова Меджлісу Рефат Чубаров. За його інформацією, цей ганебний вчинок силовики назвали рейдом для виявлення нелегальних мігрантів. У вірян просили показати паспорти. У тих, хто не мав при собі документів, вивели з мечеті, посадили до автобусів та відвезли до відділку поліції для встановлення особи. Очільник всеукраїнської організації Аль-Раїд Сиран Аріфов сьогоднішню облаву співробітників міграційної служби назвав провокацією щодо мусульман і заявив, що це був не перший подібний рейд на столичну мечеть. Решили все сегодня проверить ни с того ни с чего, случайно на Дегтяревской документы. Ничего вам не напоминает это? Выбрали специально пятницу, выбрали именно мечеть, выбрали именно время джума намаза, пятничной молитвы. И это уже не в первый раз. Это провокация по отношению к мусульманам именно по религиозному признаку. Мусульман запугивают, чтобы они не ходили в мечеть. Просто неуважение ни к верующим, ни к религии, нарушение религиозных прав.
6 ворожих обстрілів, заборонені Мінськом калібри, але, на щастя, без втрат. Найгарячіше минулої доби було на Луганському напрямку. Поблизу Новотошківського та Широкиного бойовики застосували усе наявне у них озброєння. Гатили із важкої артилерії, мінометів 120-го, 82-го калібру, гранатометів та стрілецької зброї. Окрім безперервних обстрілів позицій українських військових, російські найманці, за даними розвідки, збирають персональні дані мешканців окупованого Донбасу призовного віку, аби змушувати їх вступати до свого війська. Бо лише за офіційними даними штабу ООС від початку року загинуло 27 бойовиків. Російське окупаційне командування продовжує активні рекрутингові заходи на тимчасово окупованій території у Донецькій та Луганській областях. Одночасно з агітаційною кампанією із залученням усіх місцевих медіаресурсів окупанти через військові комісаріати здійснюють збір даних на підприємствах та у так званих державних установах про осіб, які можуть підлягати примусовому призову на військову службу. Наразі некомплект особового складу російських окупаційних військ частково покривається за рахунок найманців з Російської Федерації. Останній день, коли Євросоюз та Велика Британія разом. В ніч на 1 лютого Британія перестане бути країною-членом ЄС. За це на референдумі проголосували 3,5 роки тому. Далі був складний процес виходу з Євросоюзу. І ось нарешті у півночі епопея під назвою «Брексіт» закінчиться. До кінця 2020 року в стосунках між Великою Британією та ЄС буде перехідний період. Вже у березні сторони мають почати переговори про те, як вони далі співпрацюватимуть. Те, що точно лишатиметься незмінним. Громадяни ЄС та Великої Британії матимуть вільні кордони на усій території і далі діятимуть водійські посвідчення, а Лондон продовжуватиме сплачувати внески до ЄС. У Росії виявлено перші 2 випадки зараження на небезпечний китайський коронавірус. Обидва у громадян Китаю. Уражені люди були в 2 регіонах – в Забайкальському краї і в Тюменській області. Цих людей ізолювали і нині вони під спостереженням лікарів. У Росії заявили, починають евакуацію росіян з заблокованого через інфекцію міста Ухань. Тим часом в Україну повернувся літак з Китаю, на борту якого 254 українці. Жоден на здоров'я не скаржиться, а ось Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила надзвичайну ситуацію через спалах коронавірусу. Але кажуть, це не означає, що не слід подорожувати світом чи вести торгівлю. Станом на сьогодні від небезпечної хвороби загинули вже 213 осіб. Ще близько 10 тисяч людей по всьому світу захворіли. Карта розповсюдження світом вже налічує близько 20 країн. Так, у Японії захворіли 17 людей, а у Німеччині коронавірус вперше знайшли у дитини. Ми посилюємо готовність і в Україні, і в Китаї, і в усіх країнах Європи. І ми раді, що є тісне співробітництво в Україні. Це означає, що якщо ми маємо підозрілий або підтверджений випадок, то повинні повідомити про це протягом доби. І це, звичайно, стосується лікарів, які працюють з пацієнтами. Батони, шуби і медалі. 4 чиновниць із окупованої Керчі хотіли привітати ветеранів, котрі пережили блокаду Ленінграда. Натомість вляпалися в неабиякий скандал. Всього у місті лишилося 11 таких ветеранів, і їм усім солідні дами у норкових шубах урочисто вручили по батону. Щедрим подарунком блокадникам у себе на Фейсбук похизувалися глава окупаційної міськради і за сумісництвом член партії «Єдина Росія» Майя Хужина. Після хвилі обурливих коментарів цей допис чиновниця видалила. Широкий жест не оцінив і окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов. Зажадав від чиновниць написати заяви на звільнення, що вони і зробили. Однак від депутатських повноважень відмовлятися не збираються. Крапку у історії з блокадниками і батонами мають поставити так звані депутати окупаційної Керченської міськради. Інакше у справу втрутиться сам Аксьонов. Це все на цю мить. Менш ніж за годину свіжі новини кримсько-татарського розповість Шевкет Наматулаєв. Я бажаю вам гарних вихідних. До зустрічі.
хавеса. — 75 лет назад Крым оказался в эпицентре события мирового значения. С 4 по 11 февраля 1945 года проходила конференция глав держав-союзников антигитлеровской коалиции во Второй мировой войне. Председателя правительства СССР Иосифа Сталина, президента США Франклина Делано Рузвельта и премьер-министра Великобритании Уинстона Черчилля. Именно тогда в Крыму на долгие десятилетия решались судьбы всего человечества. Ялтинская конференция 1945 года. Решения, итоги, последствия. Смотрите в воскресенье, 2 февраля, в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму. В программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Бүгін ратлық күнлері демек, яқын инсанларымыз сабаны лезетлі қаве иле, bizim aile программасы иле ве Крым бойынша кезінті иле башламақ үшін güzel бір себептір. Бүгін біздер Құры өзенге yol аламыз. 13 yaşındaydım, bana bir tuş geldi. Tuşte, bilmeyeyim, ses mi, bir şey mi pencerenin ardında bana birinci şiirimi ayttı. Ah benim Kırımım, ağırta yüreğim. Men seni kurtarmasam, kurtarır endi kim? Kırım kızı olsan, eline bir kılıç, duracan kırının üstünde, yokla yerim tınç. Men isteyim, ölen şey yazmağa, Kırım Tatar edebiyatını bütün dünya bilsin dep, ölen arzum var. Soğuk Kırım, baş yazısı Kırım, baht içinde kaygı olgan yerim, penceresiz hapishane evim. Nefes almak mümkün değil vakit. Neden sevem seni? Neden sevem? Eğer halkımız birlik olsa, her bir şey yaxşı olur. Bizim halk vatana qaytqаны o da birlikten bağlıqdır. Bizim halk bilgili olmak gerek, okumuşlu olmak gerek. İnce yüzüm yaprakları birer güneş görünüyor. Ömrümün dahaları, toktay, yanıdan kete. Sarı otlar arasına Kırmızıhanı giberem. Allah'ımın dünyasında her şey bana muhteşem. Успешные реформы, преобразование страны, завоевание и установление контроля над территориями Великой Орды – все это было в правлении Сахиба Гирая I. Однако такая бурная деятельность не нравилась его недругам. Как закончилось правление великого хана с именем, которого связано начало Золотого века Крымского ханства? В 1551 году в Бахчисарай пришло известие о бунте черкесских князей. Поэтому в то время, как принц Девлет-Герай покинул Османскую империю, крымскому хану пришлось отправиться в Кабарду. Смотрите в программе «Алтын-Девир» в цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 1 февраля, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Сахиб Гирай I, хан-основатель столицы. Часть 5.
Добрий вечір. В ефірі «Бугоні». Я її ведуча Альвіна Сідбулаєва. І наш гість на цю годину Антон Поляков, народний депутат, позафракційний. Вітаю вас. Добрий вечір. І розпочнемо наш ефір щодо приїзду представників США. Ось держсекретар США Майк Помпео приїхав до України, і під час зустрічі з ним президент України Володимир Зеленський заявив, що очікує найбільш активну участь США до регулювання ситуації на сході України та деокупації Криму. Давайте послухаємо. Сполучені Штати Америки були, є і будуть нашим ключовим союзником у захисті суверенітету та територіальної цілісності України. Ми дуже високо цінуємо зусилля президента Трампа та його адміністрації у цих справах. Вдячні і за вашу особисту, тверду і непохитну позицію щодо війни на Донбасі та незаконної анексії Криму. Сьогодні я висловив надію, що Сполучені Штати Америки будуть більш активно залучені до процесів мирного врегулювання на сході України та деокупації Криму завдяки призначенню з цих питань окремої посадової особи з Державного департаменту. А ось держсекретар США Помпео вкотре наголосив, що Сполучені Штати ніколи не визнають незаконну анексію українського Криму. Україна – це фактично фортеця між Східною Європою і авторитаризмом. Сполучені Штати Америки бачать Україну як країну, яка бореться за свободу, демократію і благополуччя. Ми продовжуємо підтримувати Україну, в тому числі антикорупційні зусилля. США працюють над тим, щоб Україна розбудувала верховенство права, інвестиційний клімат, реформувала оборонний сектор і енергонезалежність. В липні ми ухвалили Кримську декларацію, де чітко вказано, що Крим – це частина України. США ніколи не визнають незаконну анексію Криму Росією. Ось, пан Антон, ми почули і представника США, а також і президента України. Як гадаєте, наскільки Україна важлива для США? В контексте сегодняшнего противостояния с Российской Федерацией, как со страной-агрессором, конечно, это очень важно. Важно иметь такого союзника, как Соединенные Штаты Америки. И в предстоящих выборах, и в Соединенных Штатах, я имею в виду, естественно, что Украина тут очень важна. И в данный момент этот приезд, возможно, был не таким уж и декларативным. Возможно, господин госсекретарь США общался на какие-то уже более темы, которые нам не озвучили с Владимиром Зеленским, про которые мы впоследствии с вами узнаем. В любом случае, так или иначе, уже вчера было сказано про то, что США все-таки сохраняет ранее заявленную помощь Украине в размере 125 миллионов и 250 миллионов долларов с разных, скажем так, сфер, там из департамента, с Госдепартамента и с Пентагона, с двух линий. И это очень важно, потому что хотели это обеспечение уменьшить до 20 миллионов долларов. И, естественно, на этом фоне приезд госсекретаря и встреча с Зеленским – это очень хороший для Украины сигнал. Пан Антон, чи не пов'язуєте ви приїзд держсекретаря саме з ситуацією в США щодо імпічменту Трампа? В данном контексте, конечно, было бы лучше, чтобы госсекретарь приехал после этих, значит, скажем так, слушаний, да, в парламенте, после этой процедуры всей. Конечно, это бы по, скажем, по репутационным рискам для Украины, для президента нашего было бы лучше. Но есть как есть. Поездку планировали не мы, а сам госсекретарь. Мы же не можем влиять на Соединенные Штаты. Поэтому я думаю, что особого такого какого-то, возможно, есть такой вариант, и многие, скажем, технологи об этом заявляли, что, возможно, скажем так, чтобы не ожидать какого-то сюрприза от украинской стороны во время вот этой процедуры сейчас, которая происходит в США по импичменту Трампа,
возможному. Может быть. Но в любом случае нам этого никто не скажет. То есть вы же видели, озвучены были декларативные просто фразы про поддержку, которые, в принципе, все и ожидали. Але це декларація з одного боку. Я гадаю, про що ще могли спілкуватися вже за зачиненими дверима? Які теми могли піднімати? Ну, возможно, судя из того, что госсекретарь Помпео заявил о том, что у нас успешно проходят антикоррупционные реформы, возможно, был разговор, связанный с тем же генпрокурором и правоохранительными ведомствами. Конечно, для меня это удивление, что у нас что-то успешно в этих реформах сейчас проходит, и, наверное, для большинства украинцев. Вот. Но, тем не менее, эта фраза была сказана. Ну и плюс по оборонному сектору, по бизнесу. Мы же слышали с вами, что Зеленский сказал по поводу локомотивов американских. Ну, посмотрим, как это сотрудничество дальше будет проходить. І хотіла ще до питання. Ось ми бачимо, що США підтримує Україну, а ось в ПАРЄ ми бачимо, що Росія повернулася. Чи не пом'якшення це, на ваш погляд? Ми бачимо союзників спочатку Європи, але з іншого боку ми бачимо і повернення Росії. Голосовали депутаты, которые представляют так или иначе мнение своих избирателей. И в данном контексте надо смотреть о том, что, значит, не все, скажем, в Европе настроены проукраински. То есть это тревожный сигнал, на самом деле, для Зеленского, для МИДа, для их стратегии по внешней политике. Что не все государства на самом деле так же дружественно к нам относятся, как заявляют. Потому что на самом деле разрыв в голосовании был довольно-таки внушительный, мы это сами видели. Даже я бы отметил еще такой печальный факт, что даже один из членов украинской делегации, депутат Верховной Рады Украины, проголосовал в интересах Российской Федерации. То есть это вообще нонсенс для меня, честно говоря. Я не понимаю, кто за это будет нести ответственность, потому что за эту делегацию фактически голосовало монобольшинство за состав этой делегации. І получается, але, знаєте, ось в той же час в ПАРЄ вже підтримали резолюцію, в якій вимагають від Росії, зокрема, припинити анексію Криму та підтримати збройні формування на сході України. Давайте послухаємо. Закликаємо Росію до низки заходів, в тому числі співпраці із Заходом в розслідуванні катастрофи рейсу MH17, збитого над Донбасом в липні 2014 року, припинити нелегальну анексію Криму, а також повністю виконувати Мінські угоди, зупинити військове вторгнення до України та підтримку збройних угрупувань на її сході. А ось група депутатів ПАРЄ заявили про незгоду з поверненням російської делегації до ПАРЄ без санкцій. Хоча ми не згодні із затвердженням російських повноважень, ми очікуємо, що Російська Федерація буде повністю дотримуватись положень Європейської конвенції з прав людини і виконувати вимоги резолюції Парламентської асамблеї. Ці резолюції засуджують анексію Криму, триваючу військову агресію Російської Федерації в Донецькій і Луганській областях, невиконання Росією низки інших резолюцій щодо окупації грузинських регіонів Абхазії і Цхінвальського регіону Південної Осетії, а також висловлюють крайню заклопотаність поводженням з кримськими татарами. Ми вимагаємо, щоб усі порушення прав людини негайно розглядалися російською делегацією і російським урядом. І ми дотримуємося думки, що збереження порушень і триваюча окупація частини територій України і Грузії зроблять представників Російської Федерації відкритими для подальших санкцій. Ось ми почули і щодо ПАРЄ. Як гадаєте, чи буде виконувати країна-агресор ці резолюції, яка і саме порушувала всі ці майже 6 років? Ну, мое мнение, что это просто зафиксировали то, что и так весь мир, в принципе, мы с вами знали все эти годы. И не более того. А по факту Россия вернулась в состав ПАРЕ.
и вернулась без каких-либо санкций. Более того, еще и получила один из руководящих постов в ассамблее. То есть как-то несостыковочка. Ну, лично вот это я не там какой-то международный эксперт, не представляю Міністерство иностранных дел, но для меня, честно говоря, это несостыковка. Пане Антоне, скажіть, будь ласка, це наша поразка, чи все ж таки європейські країни стали ставитися до країни-агресорки більш лояльніше? Я считаю, что это плохая стратегия нашей делегации, потому что они действовали даже вразрез с стратегией Зеленского. То есть президент заявлял постоянно о компромиссе, о переговорах, а наша делегация в Евросоюзе заявляет о том, что они не идут ни на какие компромиссы и никаких переговоров не будет. Ну, то есть тут налицо просто отсутствие какой-либо, в принципе, внятной нам стратегии. Естественно, что они могли с этого получить. Тем более мы с вами понимаем, что по сути была в финансовом кризисе после того, как Россию исключили из состава, да, то есть там 33 миллиона евро, если не ошибаюсь, Россия внесла в эту организацию членские взносы, и после этого как бы поток воздуха у них появился. Естественно, что после этого, как бы там ни крути, Российская Федерация бы туда вернулась. Но стратегию Пане надо... ми обов'язково з вами продовжимо тему, і зараз з нами на зв'язку Андрій Шкірь, політичний експерт з Парижу. Добрий вечір. Добрий вечір вам. Пане Андрій, скажіть, будь ласка, ось ми, і ви, мабуть, бачили щодо повернення російської делегації до ПАРЄ, і бачили, що вони отримали навіть нову посаду, але підписали резолюцію щодо виконання, що Росія має виконати ці резолюції. Як гадаєте, чи буде робити це Росія, чи вона буде ігнорувати, як ми бачили всі ці роки? На ваш погляд? Ні, ну, звичайно, Росія підписувала всі ці документи не для того, щоб виконувати, а для того, щоб збити піну, яка утворювалася від того, що вона увійшла знову повернулася на Парламентську Раду Європи. Це було зроблено, ну, так, якби примітивний крок, тобто примітивний розвод. Тобто ми робимо видимість, що ми підпишемо, а ви робите видимість, що ви в це повірите. Тому тут якби вони зіграли разом з частиною парламентської асамблеї, яка підтримувала повернення Росії в неї. Не думаю, що тут грає хоча б якесь значення має фінансування, тому що насправді фінансування російське, воно сьогодні є, завтра знову його може не бути, і вона, тобто Росія може припинити це фінансування в будь-який момент. І мотивації головних делегацій німецької і французької полягали в тому, що виведення Росії з Ради Європи не дає можливість вести діалог з Росією. А діалог зараз з Росією, на превеликий жаль, на порядку денному властиво цих двох країн – і Німеччини, і Франції, ну і віддавна вже завжди, тобто постійно в Італії, в Іспанії, в Голландії, попри збитий літак і таке інше. Тобто це вкладається, повернення російської делегації вкладається в загальний контекст. Але головною причиною такого легкого повернення, комфортного для Росії повернення і, можна навіть сказати так, до певної міри переможного, при тому, що українська делегація робила все, що могла, і українські друзі робили все, що могли, писали, працювали, і це ніколи не залишиться непоміченим. І все одно Росії буде все ж таки дискомфортно перебувати в парламентській асамблеї Європи, але повернення було комфортним. Це було пов'язано з тим, що в Україні змінилася влада. Змінилася влада на комфортного для Росії президента, на комфортного для Росії владу, на ту владу, яка хоче за будь-яких обставин, тобто головною ідеологемою нинішньої влади – це діалог з Росією. Ну то даруйте, якщо у влади України є головною ідеологемою діалог з Росією, то чому такої ж самої ідеологеми не може бути у Франції, Німеччини і інших країн? Просто дивно, чому такого бажання немає. Можна поірнізувати, що зрозуміло, чому такого бажання немає Британії, ну, тому що не на території кожної країни отруюють газом новичок громадян цієї ж країни. Але тим не менше країни традиційно, які вважають Москву союзником, це Берлін,
і Париж, вони почувають себе дуже комфортно з нинішньою владою. Нинішня українська влада не піднімає вже питання Криму. Тобто воно піднімається формально. Так, Крим ми не забуваємо, здається, це Україна, але але це не точно. Це позиція нинішньої української влади, вона мусить бути наголошена в самій Україні, але з іншого боку, якщо ця позиція є інакша, і якщо українська влада не може діяти прямо в цій ситуації, не знаю, правда, з яких причин, то принаймні що можна було зробити? Можна організувати міжпарламентське об'єднання за захист політичних в'язнів Криму, кримських татар в Європейському парламенті, і аналогічні об'єднання можна робити і в національних парламентах різних країн з тим, щоб перенести їх і в Раду Європи. Це дало би можливість привернути увагу, сфокусувати увагу правозахисної, бо властиво яке завдання, головне завдання Ради Європи? Це слідкувати за тим, щоб не порушувалися права людини, права особистості. Дуже дякуємо вам за вашу думку. Андрій Шкіль, політичний експерт з Парижу, був з нами на зв'язку. А ось США розширила антиросійські санкції, які вела проти посадовців окупованого Криму. Слухаємо слова міністра фінансів США Стівена Мнучева далі. Односторонні санкції вводяться за триваючу агресію по відношенню до України і спроби окупації Криму. Сьогоднішні дії демонструють незмінну рішучість змусити Росію нести відповідальність за дестабілізуючі дії в Україні. Дії відомства, вжиті в тісній координації з нашими міжнародними союзниками і партнерами, підтверджують нашу незмінну підтримку відновлення вільних і справедливих демократичних політичних процесів в Криму. І в Канаді також ввели санкції проти 6 приватних осіб. Далі цитата міністра закордонних справ Канади. Санкції демонструють, що Канада та її союзники спільно засуджують незаконну анексію Росією Криму та нелегітимні вибори, проведені там минулої осені, а також те, що Канада і світова спільнота готові збільшувати ціну ігнорування міжнародного права та заснованого на правилах міжнародного порядку. Пане Антонович, ми почули і щодо санкцій. Як гадаєте, чи санкції якось впливає на країну-агресора, на вашу думку? Чи ми побачимо результати? В данной ситуации это точечные санкции, которые направлены не на страну-агрессора, а на конкретных руководителей, которые в целом, в принципе, на Российскую Федерацию каким-то образом влиять навряд ли будут. Они задели там одну компанию, которая обслуживает железные дороги, связанные с Крымом. Но опять же, это локальная компания, которая как раз создана для этого. Поэтому говорить о том, что вот будет какой-то вот суперэффект от этого, я бы так не говорил. Но то, что ведется уже такой диалог и открыто, и Канада и США продолжают в этой ситуации поддерживать нас, это, несомненно, позитивный сигнал для нас. А чи бачите ви взагалі, що Україна веде санкції щодо Росії, щодо ситуації з окупованим Кримом? Это вопрос к нашему президенту, который, в принципе, может повлиять на эту ситуацию, потому что сейчас абсолютная власть в его руках. Да, ось ви знаєте, що ось керівник бюджетного комітету Верховної Ради, нардеп від «Слуги народу» Юрій Арістов заявив, що при формуванні бюджету розглядалася ідея продажу води в Росію. Про це він розповів у новому випуску програми «Среми» на Радіо Свобода. Арістов сказав, що йшлося про Крим. При цьому нардеп не вимовив слів «окупований» або «український». Давайте подивимось разом. Він розповів про ідею продажу води для наповнення бюджету України. Була ідея продавати воду. Израильтяне продают воду через практически воюющую страну, зарабатывают. То есть они фактически решают свои социальные проблемы за счет такого. Может быть и здесь. Вы хотели воду продавать куда? В Россию, допустим. Вот я как вариант смотрю, что есть такая история. В Крым, да. Речь шла о Крыме. Так в России чи Крым? Крым. А Крым чей? Наш Крым, это безусловно. Ось ми почули представника «Слуги народу». Як ви ставитеся? Чи потрібно давати воду в Росію?
Честно говоря, я вот этого разговора не слышал, я сижу в шоке просто. То есть для меня, как минимум, я бы уже этого человека исключил из фракции и задумался, может ли он представлять вообще украинский народ в данной ситуации в парламенте, быть представителем украинцев. Потому что продавать в Крым это не другое государство, это наш, действительно наш полуостров, он входит в состав Украины. Кому продавать воду? Нашим родственникам, нашим друзьям, нашим сослуживцам, которые там остались. Ну, таким образом вы точно Крым не вернете. Потому что мы с вами прекрасно понимаем, что военным противостоянием мы Крым не вернем. Мы вернем его только мирным, компромиссным путем. И, возможно, опять же таки выборами, да? А как мы их вернем, если мы туда воду будем продавать? Вы что, издеваетесь? Ну, это ненормально, это на голову не налазит. О чем речь вообще? Ну, тут должна быть четкая, однозначная реакция руководства фракции «Слуги народа», партии «Слуга народа» и офиса президента на такие слова. И оговорочка по Фрейду у него, конечно, то есть он даже не может понять, Крым это Россия или Украина. То есть он на автомате воспринимает уже Крым это Россия. Ви також були раніше в фракції «Слуга народу» і вже більше знаєте своїх однопартійців. Яких вони взагалі поглядів щодо Криму, щодо війни на Сході? Дело в том, что фракция «Слуга народа» 250 человек. Физически со всеми пообщаться и понять, что это за люди, очень тяжело. То есть те депутаты, с которыми я общался, у них однозначная позиция по поводу Донбасса, по поводу Крыма, что это наша территория, это наша страна. И только целостность за целостность Украины. Но я за всех же не могу отвечать, потому что очень со многими депутатами мы, в принципе, даже и не успели пообщаться. Это нереально, вы же сами понимаете. Если говорить о моем комитете там, или тех, кто был в моей подгруппе фракционной, там однозначная позиция, потому что были и волонтеры, которые активно помогали с самого начала захвата Донбасса нашей армии, были и те, кто служил, ну, то есть очень нормальная позиция проукраинская. А, к сожалению, ну, все мы понимаем, в семье не без уродов, я прошу прощения за эту фразу. Мы не знаем, как проводился отбор полностью. Мы знаем, что я подавал заявление в НАБУ, что продавались округа, и кто конкретно попал полностью в весь список понять в фракцию, я за это не могу отвечать, поэтому вот данный случай, это показательный случай, что, ну, как и тот человек, который проголосовал, в принципе, хотя то не «Слуга народа», за включение Росії в состав ПАРЄ. Зрозуміло. Пане Антоне, скажіть, будь ласка, взагалі, коли ви прийшли до влади від фракції «Слуга народу», у вас була програма внутрішня щодо повернення Криму до складу України, щодо припинення війни на Сході? Хоча б уявлення таке було у вас, чи може програма якась? У меня непосредственно или у фракции? У вас, у фракції, у ваших депутатів, з якою ви і прийшли до влади? Смотрите, самый печальный момент, что действительно во всех диалогах, во всех дискуссиях про Крым практически не вспоминали, если мы так сейчас проанализируем, да? То есть постоянно упор Зеленского был на Донбасс. То есть это факт, вы можете сами проанализировать с самого начала. И как бы ни было печально, но это так и есть. То есть почему-то Крым отодвигают, но это мое субъективное мнение, я не хочу сейчас как бы каким-то образом, чтобы это по-другому звучало. Это мое мнение, что Крым немножко вот отодвигают этот вопрос на второй план. То есть в первую очередь сейчас занялись Донбассом, а Крым подождет. Но это не есть правильно, потому что все равно должна быть какая-то программа, стратегия. Но когда мы слушаем главу партии, который в принципе не знает, куда идет партия и как она идет, и какой вообще они относятся, к кому они относятся, или к либералам, или к социалистам, он сам не понимает, то какая может быть программа возвращения Крыма? Я считаю, что прежде всего нужно навести порядок у себя. То есть навести порядок вот каждый в своем округе, каждый в своем городе. И тогда уже будет легче вернуть
вернуть действительно и Крым, опять же, мирным путем, и Донбасс. Зрозуміло. Пане Антон, скажіть, будь ласка, скільки часу потрібно? Да, я прошу прощения. Они смотрят, какой у нас беспорядок, какой у нас беспредел творится даже со сменой власти. И, естественно, ну кто захочет проголосовать за возвращение? То есть это факт. Надо об этом задуматься. Знаєте, це вже триває 6-й рік, і війна, і анексія Криму. А у вас, особисто у вас, є якась програма щодо повернення Криму? Лично у меня такой программы нету. Я не международный эксперт, но в том плане, что я вам объяснил свою позицию, как я бы видел это только мирным путем. Я не занимаю каких-то, вы говорите, я пришел в власть. Я представитель народа, то есть меня избрали. Я представляю интересы народа в парламенте. Если бы я какую-то ключевую должность в парламенте занимал, естественно, необходимо было уже бы создать эту программу. Это однозначно. Но в любом случае я поддерживаю полностью все старания вернуть Крым. У меня тоже очень много и родственников, и друзей остались в Крыму. Ви сказали, що до повернення Криму це мирним путем, так? Мирний такий шлях. Да. Якщо можна, скажіть, які саме, що потрібно зробити Україні, аби якісь були поштовхи повернення Криму? Понимаете, военный конфликт – это просто, во-первых, огромные шансы, большие шансы, 90%, что мы проиграем, мы сами это понимаем. И развязывать войну, кровь, это бессмысленно, это несуразица. Я считаю, что только референдумом в Крыму, повторным голосованием за возврат, присоединение обратное, возвращение в исконно украинскую территорию, а не как они там вот этот незаконный провели референдум. Но тем не менее, чтобы люди выявили свою, изъявили свою волю, действительно быть, как они присутствовали в Украине, чтобы они показали, что мы, да, вот хотим, и тогда уже у России никаких шансов просто не останется, и у международного сообщества не останется никаких возможностей увиливать от, скажем, вот этой ситуации, вроде мы и помогаем, и не помогаем. Ну, то есть, вот... Я вас зрозуміла, пане Антоне. І знаєте, ось сьогодні під час проведення п'ятничного намазу в мечеті Ісламського культурного центру Аль-Раїд представники міграційної служби здійснювали рейд, нібито виявленню нелегальних мігрантів. І ми вже маємо зв'язок з Саїдом Смагіловим, муфтій Духовного управління мусульман України. Доброго вечора, пан Саїд. Ассаляму алейкум, доброго вечора. Пан Саїд, скажіть, будь ласка, що сталося сьогодні? Чому саме біля мечеті? Ви знаєте, мене самого дивує, чому саме біля мечеті. Не біля, наприклад, там якогось собору, чи синагоги, чи храму, а саме біля мечеті. От. Що сталося? Десь приблизно о 12 годині, за годину до початку п'ятничного джума намазу, до мечеті приїхали 2 автобуси, близько 40 співробітників Державної міграційної служби та Національної поліції України почали біля входу до мечеті, я маю на увазі до двору мечеті, перевіряти, зупиняти людей, що прямували на джума намаз, і вимагати в них документи для перевірки. 25 осіб вони затримали і увезли з собою. Ця перевірка тривала приблизно до 2 години. Навіть під час проведення джума намазу і після джума намазу вона тривала. Це, на ваш погляд, тиск, чи що вони хотіли показати? Де зараз знаходяться люди? Чи маєте ви таку інформацію? Я поки що достовірної інформації не знаю, де знаходяться затримані, чи їх відпустили, чи їх надалі затримують. Дехто каже, що їх вже всіх відпустили, але мені здається, що храми, тобто місця, куди люди приходять, щоб помолитися, не мають бути такими, де перевіряють документи, затримують людей, щось вимагають. Це порушення прав віруючих. І коли ми питали, на якій підставі проводиться перевірка документів, у нас же в Києві ані військового стану немає, ані паспортного контролю, щоб зобов'язані були усі люди ходити з паспортами.
От. І питання було, чому саме мусили. Вони прийшли перевіряти у п'ятницю під час Джума намазу. Це такий особливий день для мусульман, коли всі мусульмани мають йти до мечеті та молитися. Нам не надали ніяких документів, не надали ніяких підтверджень, на якій підставі вони вчиняють перевірку документів. І лише посилалися на те, що вони поза межами мечеті це роблять, і показали, що вони, от як Державна міграційна служба, мають право перевіряти документи. Дуже дякуємо вам. Саїд Смагілов, муфті Духовного управління мусульман України, був з нами на зв'язку. І поговоримо щодо маршу. Ось 3 травня відбудеться мирна хода на Крим. В етері АТР-лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв заявив, що ця акція не тільки кримських татар, а усіх патріотів України. Давайте його послухаємо. По-перше, це не тільки акція кримських татар. Цей марш стосується усієї патріотичної України. Якщо у питанні батьківщини ми думатимемо лише про особисту безпеку, то там завжди буде окупація. Тому є ризики, і на них варто звертати увагу. Але якщо ми нічого не робитимемо, то тиск в Криму буде лише посилюватись. Тому, якщо ти вважаєш себе людиною, і якщо в тебе є честь і гідність, ти повинен щось робити задля батьківщини. В етері АТР ми поцікавилися у народних обранців, як вони дивляться на таку ініціативу та чи візьмуть участь у акції. Давайте послухаємо разом. Особисто я цілком підтримую. У нас на фракції ми поки не розглядали це питання, оскільки, власне, звернення з'явилося недавно. Але зважаючи на те, що членом нашої фракції є Рустем Умєров, який фактично дуже активно працює в Кримсько-татарському русі, є фактично представником кримсько-татарського руху в фракції «Голос». Я думаю, що найближчим часом ми висловимо позицію фракції. І так, я повністю синхронізуюся і підтримую пана Джемілєва в тому, що потрібно постійно діяти, доводячи свою любов до країни. Абсолютно підтримую, на марш піду. Раніше про нього не чув, але я дуже, із великою любов'ю і ставлюся до кримсько-татарського народу і до Криму, який ми повернемо, бо Крим – це Україна. І, власне, ті речі, які відбуваються на території анексованого Криму, вони мають завершитися. І ми маємо всі боротися за те, щоб повернути Крим назад, щоб кримські татари знову відчували себе вільними. Пан Антон, як ви ставитеся до такої ініціативи? Я уважаю эту инициативу, и это, несомненно, хорошая инициатива, только есть одно «но». То есть с эмоциональной точки зрения я так же самое считаю, что это все правильно, это да, надо бороться. А с другой точки зрения, с более прагматичной, единственное, за что я переживаю, чтобы это не вылезло в силовое противостояние. Чтобы не получилось, А ви будете приймати участь в цій ході? Ми побачимо вас на тимчасовому кордоні між материковою частиною та Криму. Если не ошибаюсь, это 2 мая. 3 травня. 3 мая. Надо посмотреть, что, я же так понимаю, по графику они выбрали этот день, не пленарный день Верховной Рады, потому что вы же знаете, как мы сейчас привязаны. Я надеюсь, что если это день там или работы на округе, или непосредственно там работы с избирателями, то, конечно же, это стоит того, чтобы показать свою позицию по поводу Кримського полуострова. А ви можете залишити хоча б один день і прийти 3 травня разом з кримськими татарами, підтримати їх? Ми бачимо, що Крим анексований, більшість з нас, кримських татар, не можуть повернутися до Криму. Звісно. Ми вас побачимо. Да. Антон Бальков, народний депутат позафракційний, був з нами в ефірі. А далі ефір продовжить Заман кримсько-татарською. Шевкет Наматолаєв підведе підсумки дня. А ми з вами зустрінемося після новин. Будьте з нами.
Успешные реформы, преобразование страны, завоевание и установление контроля над территориями Великой Орды – все это было в правлении Сахиба Гирая I. Однако такая бурная деятельность не нравилась его недругам. Как закончилось правление великого хана с именем, которого связано начало Золотого века Крымского ханства? В 1551 году в Бахчисарай пришло известие о бунте черкесских князей. Поэтому в то время, как принц Зевлет-Герай покинул Османскую империю, крымскому хану пришлось отправиться в Кабарду. Смотрите в программе «Алтын-Девир» в цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 1 февраля, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Сахиб Гирай I. Хан-основатель столицы. Часть 5. Sazın teli söylesin kendi derdini, inlegen yüreğimin hasevetini, keçmişler ruhlarını, göz yaşlarını, halkımızın sonu yok kaygılarını. Sazın teli söylesin kendi derdini, Hansaray etrafını, çeşmelerini, bağ bahçesini, toğ başaklı ken çöllerini, dağdan esken şifalı salkın elini. Karadeniz dalgasını söylesin sazım, ağarmış efsanesini söylesin sazım, camiler minaresini söylesin sazım, aşık Ömer kerimlerini söylesin sazım. Assalamu alaikum, эфирде нәтиже программасы бүгін январьның 31 жұма күні студияда сіздер үшін мен Шевкет Аматуллаев шалышам. Агыр хасталған сияси мабуз Джемил Гафаровна кереклі олған екімлер бақмай. Адвокат Рифат Яхин сияси мабуз дава бақылмасында видео бақ вастасының дегелді махкеме салонында бұлынып иштирак етмесіні талап еті. СИЗО ел басшылығы есе махкеме тайынленген күні мабузны СИЗОның тиби бөлігіні елла екен. Бөлелікнен оңа махкемеде чықшы yapmaға изін бермейлер. Оның бұйреклері
күчлерін бақтырмақ еріне оны юрек екімі бақа екен. Сияси мабуз махкемеге кетірілмегені үшін махкеме топлашыны февральнан 13-не қалдырдылар. Начальник филиала медчасти 3 говорит одно, то есть на основании чего начали проводить медосвидетельствование, а начальник следственного изолятора в противоречии говорит другие основания, что по другим основаниям, что по моему заявлению. То есть, в общем-то, настолько они, путаются все. Такое ощущение складывается, что они сами не понимают, в общем-то, что от них требуется. Ичбір избат олмаса да işgalciler mahkemesi имам Расим Дервишевке низбетен башлатылған мемори дабаны қапатмай. Бұны адвокат Айдер Азаматов mahkeme топлашуындан соң хабер етті. Бүгін шаатлар имам миссионерлік фалиетінен оғрашмағанны білдірген. Невбетеке mahkeme топлашуы февральның 17-сінде кечірілмелі. О вақыт да бір қач шаатны ве ФСБ қадемана сорғудан кечірежек кенлер. Свидетельские показания, есть фотография одна и видеоматериал из 5 секунд. На фото и на видео непонятно вообще, что они там делают, а просто сидят, сидит Расим и несколько человек, и все. Вот это, оказывается, является миссионерством, так скажем, с точки зрения прокуратуры. Ну и все свидетели дали четкие показания, что Расим Дервишев миссионерской деятельностью не занимался. Русия халықлар түрмесі біздің балаларымыз террорист дегелі. Кеченлері Русия пайтақтында фааллер более язылы шаярларынан стратегия 30 акциясы черчевесінде Москва соқақларына шықты. Қанунсыз шекілде тұтылған Қырым татарларға қол тұтмақ үшін фааллер айынан 30-жы күні соқақларға шыға. Бұл сефер Ахмеджит ве Ростов селоларында тұтылған ағыр қаста сияси мабуслер азат етілмесіні талап еттілер. Сөз Арсен Джепаров, Джемиль Гафаров, Тофик Абдулгазиев, Рустем Шейхалиев аққанда кете. Фааллер айтқанна көре бұл мабуслер тебе ярдымға мұқтач. Ишгалжелер ісе мабуслеріні япқан жинайетлер үшін, япмаған жинайетлер үшін СИЗОда тұта. Я стою здесь с этим плакатом, чтобы напомнить о том, что очень много крымских татар сейчас арестовали и арестовывают по совершенно вздорному обвинению, якобы они террористы, хотя никто из них не террорист, безусловно. И людей честных, добропорядочных, многие из них многодетные отцы, просто так сажают и объявляют террористами и дают им большие сроки заключения. 2014 сенесінден башлап, ишгалжилер Қырымның 12 сакинны зорбалықнен Русия апсханерлеріне алып чықты. Бұны Қырым прокуратурасы хабер етті. Олар топлаған мәліметқа көре 6 ел девамында ишгалжилерінің тежаузи сиясеті нәтижесінде Қырымдан умумен 100 инсан кетмеге мечбур олған. Сөз сербеслігі олмағаны, ондан ғайры Украина ортодокс кілсесіне ве мұсылманларға басқы япылғаны. Тентувлер ве апслер девам еткені үшін инсанлар ярмададан кетмеге мечбурола. Қырымлылар еріне есе Русия өз ватандашларына кетіре. 2014 сенесінден башлап Қырымға 300-ден 500 бинге қадар Русиялі көшірілгені білдірілі. Протягом 6 років окупації кількість осіб, які виїжджають з Криму, вона не змінюється. Більш того, ми іноді відмічаємо, що за певні місяці кількість осіб навіть зростає. Людина тривалий час, яка перебуває, знаходиться на цій території, в неї постійно збільшується кількість причин для того, аби прийняти рішення покинути цю територію. Будь-які порушення прав людини, вони в основному спрямовуються саме на проукраїнське і кримськотатарське населення. І кінцевою метою цього всього є, звичайно, повна зміна демографічної ситуації на півострові на користь Російської Федерації. Ми бачимо, що це злочини і внутрішньопереміщені особи, які в результаті злочинних дій виїжджають на материкову частину України, вони відбуваються на всьому півострові, відбуваються протягом майже всього періоду окупації. Зараз акцент перейшов більше на мусульман, на кримських татар.
Киевдеде Аль-Райт Ислам Медени меркезі янында полис тарамасы өткерілді. Полиция миграцион қызметінің хадимлерінен бері жұма намазына келген инсанлардан весиқаларына тешкіруф операциясыны кечірді. Бұны Санкт-Петербургтың Украинада қанунсыз шекілді болынған мигрантларына белгілемек үшін кешіргенлер. Жами тарафына yol алған инсанлардан паспортларына сұрағанлар. Янында ичбір весиқасы олмаған инсанларына автобусқа отыртып полиция бөлігіне шахсларына белгіленмесі үшін алып кеткенлер. Бұтын Украина Аль-Райт ассоциациясынан yol başçысы Сейран Арифов полис тарамасына мұсылманларға қаршы олған провокация деп адландырды. Решили все сегодня проверить ни с того ни с чего, случайно на Дегтяревской документы. Ничего вам не напоминает это? Выбрали специально пятницу, выбрали именно мечеть, выбрали именно время джума намаза, пятничной молитвы. И это уже не в первый раз. Это провокация по отношению к мусульманам именно по религиозному признаку. Мусульман запугивают, чтобы они не ходили в мечеть. Просто неуважение ни к верующим, ни к религии, нарушение религиозных прав. Қырымны азат етмек, Минск анлашмаларына еріне кетірмек ве Украина шарқадаки женкіні тоқтатып сепаратистлерге дестек бермектен вазгечмек. Бөле талапнен Авропа Шурасынан парламент ассамблеясы Русияны тенқит еткен резолюция қабыл етті. Бұне бері Русияны Украина семасында ұрып түшірілген Малайзия Боингі давасы бойынша ғарып мемлекетлерінен ишбірлік япмаға чағырдылар. Русияге қанун бозывы бойынша Қырым ишғалыны емде запт етілген Гүржистанның Женебе Осетия ве Абхазия бөлгелеріні қатырлаттылар. Украина тарафы өзіне бетінде резолюцияға Русия Минск анlaşmalarынан тарафы олғанны қайд етіп, деңішме көрсетті. Русия етіні буачуландырды. Санкт-Петербургтың олар не Минск анlaşmasының, не де Донбасстаки силялы чатышуының тарафы ола екен. Украина Авропаның қалесі. Америка Бірлескен Девлетлері бұл қалені қорумаға ярдым етежек. Американың девлет кәтібі Майк Помпео Киевде президент Владимир Зеленскийле көрішті. Олар Украина имайы тілмесі ве девлетімізге ятырым япылмасыны мұзакер еттілер. Помпео Украина тышышлер ве мудафан әзірлерін де көрішті. Украина ордысына арби ярдым көстерілмесі аққында лаф еткенлер. Тапсилатлыжа мұхберлеріміз тариф ете. Біріншіден Америкадан келген eyet ele қолған Украинар билеріні ана. Украина тышышлерін назиры Вадим Пристайко ве митрополит Эпифанийле Америка Бірлескен Девлетлерінің девлет кәтібі Майк Помпео Михайловский собор янында хатыра диварына чечеклер қоя. Ортодокс келсесінің башлығы иле девлет кәтібі ишғал етілген территорияларда Украин муминлері көрген репрессияларны музакере етті. Президент Зеленскийнің фікріне көре Америка Бірлескен Девлетлеріні ишғал етілген Қырым ве Донбас азаттуыне джельп етмек керек. Вдячні і за вашу особисту, тверду і непохитну позицію щодо війни на Донбасі та незаконної анексії Криму. Сьогодні я висловив надію, що Сполучені Штати Америки будуть більш активно залучені до процесів мирного врегулювання на сході України та деокупації Криму. Бу вазифенин Украинада Америка Девлет департаментінің яны Максус темселчisi орашаджак. Оны вебунин берабер Америка Бірлескен Девлетлерінің яны елчесіні біраздан тәйінденмек кереклер. Майк Помпео исе Америка Бірлескен Девлетлері Украинаны бұрақ майжағына қандыра. Ми повинні знати, що Україна є важливою країною. Це не просто географічне місце у Європі, це фактично фортеця. Український народ прагне свободи. За це на Донбасі вже віддали життя 14 тисяч українців і дуже багато поранені. Сьогодні я несу чіткий посил. США бачать Україну, яка бореться за свободу проти тиранії. Русия тежавузына қаршы президент Зеленский Америкадан алған зиманеви силя иле күрешеджек ола. Америка Конгрессы Украинаға силя алмасы үшін 365 миллион доллар айырды. Україна готова розвивати нові форми партнерства зі Сполученими Штатами Америки у сфері безпеки. Це підтверджує перший в історії контракт на пряму закупівлю протитанкових ракетних комплексів «Джавелін». Мова велась і про посилення ВМС України завдяки катерам класу «Айленд» та зміцнення протиповітряної оборони України, де ми готові розглядати опції закупівлі необхідних озброєнь.
Селя ветелюкесізлік хақында Помпео Мудафа Назиры Андрей Загороднюк иледе қонушты. Оның айтқанына көре, яны елда ортақ тәлімлер дивам етечек Украинаны есе әвел олғаны кебі НАТОда беклейлер. Вадим Пристайко иле Девлет департаментінің елбашчысы келечектеді халқара мейданларда ишбірлікте чалышмаға анлашты. Помпео қайдеткеніне көре, Русияны провокациялары үшін Америка санкцияларынен жазаланacaklar. В липні 2019-го ми затвердили Кримську декларацію, де чітко вказано, що Крим – це частина України. Сполучені Штати ніколи не визнають спробу Росії анексувати Крим. Разом з Канадою та Євросоюзом ми впровадили санкції проти Росії за напад на українські кораблі в Керченській протоці та просунули санкції проти Північного потоку-2. Українанын Мудафа Севьесы Котырылювы векабырчылыққа қаршы күрештен ғайры ятырымлар ақында да қонуштылар. Бұндан ғайры Укрзалезница үшін Америка тренлері сатын алмасы үшін яны контракт азырлана. Энди ярын Америка Біріккен Девлетлерінің Девлет катибы Майк Помпео Минскте бияс Русия президенті Александр Лукашенко иле көрушыжек. Сонра Өзбекистанға век Казахистанға да yol alacak. Владислав Стужук, Максим Кондратенко, Заман, АТР. Алты душман уджымы ксерия тейсе Минск анлашмалары ясақ еткен селянин. Кечкен күн ең сижақ Луганск йөнелешінде олды. Жинкеверлер ағыр артиллерия ве бұйық калибрлы майын атыжы ве пулемет қолданғанлар. Украина истихбараты берген малюматқа көре Донбассның ишғал етілген қысмында жинкеверлер генчлерінің шақси малюматларына топлап оларына ордуға чағармақ үшін азырлық көре екен. Російське окупаційне командування продовжує активні рекрутингові заходи на тимчасово окупованій території у Донецькій та Луганській областях. Одночасно з агітаційною кампанією із залученням усіх місцевих медіаресурсів окупанти через військові комісаріати здійснюють збір даних на підприємствах та у так званих державних установах про осіб, які можуть підлягати примусовому призову на військову службу. Наразі некомплект особового складу російських окупаційних військ частково покривається за рахунок найманців з Російської Федерації. Русияда екі инсанда Қытайдан тарқалы башланған коронавирус белгіленді. Екі инсанда Қытай ватандашы екен. Оларына хастаханенің айры боксына қойып незарет етелер. Русларда дигер девлетлерде кібі карантинге қапатылған Ухан шерінден ось ватандашларына тақли етіп башлай жақтыр. Украинаға есе Қытайдан 254 ел женен учақ келді. Кімсе сағлығына шикайет етмейді. Дүния сағлық тешкілеті коронавирус тарқалғанынан себеп февкуляды вазиет етті. Ама бұл вазиет тижарет ве сияхат етмеге ясақ етмей деп қайдеттілер. Телекелі вирустан енді 213 инсан еляк олды. Дүния бойынша тақменен 10 000 инсан хасталанды. Эксереті Қытайдадыр. Ми посилюємо готовність в Україні, в Китаї, в усіх країнах Європи. І ми раді, що є тісне співробітництво в Україні. Це означає, що якщо ми маємо підозрілий або підтверджений випадок, то повинні повідомити про це протягом доби. І це, звичайно, стосується лікарів, які працюють з пацієнтами. Керечті 4 ишгалчылер мемура Ленинград блокадасындан кечкен инсанларына хайырлайжа қолып, қавғаға ұғырады. Шерде бөле 11 инсан яша екен. Виоларға норка тонларда келген мемурлар бірер батон бағышлады. Батонлар үшін парада шер бюджетінден айырылған. Бөле бақшыш япқанлара қында Кереч шер шурасынан башы ве Единая Россия фырқасының азасы Майя Хужина Facebook сайфесінде ерлештірді. Ачулы затларына көріп мемур бұязына сылды. Қырымнан ишгалчы башы Сергей Аксеновта бөле бақшышны аңламады. Мемурларға іштен бошатмалары үшін ариза яздырды. Ләкин олар депутатлық вазифесінден вазгечмеге істемейлер. Бұл қавғада ноқтаны Керечнің шер шурасынан сөзде депутатлара қоймақ керек. Аксине бұл ішке Аксенов өзі кірішежек ола. Бұдаққада нетеже программасы сонана еттепіңізге қайырлы ақшамлар вер атлық күнлеріңіз тынч кечмесіні тілейм. Атырден есе айырылманыз көрішкенже.
Мен қаялар көксінде, қара қышта, язда, қарлар түбінде, бұрчақ яққанда, яшын-яшынлағанда, уылдап боранлар сызғырғанда, оскен қая япрағы кебе, даянырым. Ұйқысыз, пеясыз осерім. Керек олса, атешлерде янар. Башымны егімен күрсеге. Ақсызлықтан күсерім. Барсын кімерде аяқ астында таптасынлар дұшманлар. Мен кенеде қол көтермен. Даянырым. Қая япрағы кебе, қаяға таянырым. Вақты келір. Таш қаяларыны тешерім. Эшерім. Чатырларға көтерілерім. Андан эшіттірсіз. Менің сесім. Приехала в Крымскую филармонию, ни у кого нет консерваторского образования. Все максимум музыкальное училище или институт культуры. Вас никто не знает, у вас не будет зрителей на концертах, вы не будете выполнять план. Ну как мы можем вас взять? Вы понимаете, Гульсум, у вас как вот этот Гульсум, Тамах, вот это такое татарско-восточное имя, и вдруг Шуман на немецком языке. А почему вы так решили, что мы только татарское должны петь? Меня это еще больше мотивировало. Я так и не получила звание заслуженной артистки Украины, хотя меня выдвигали раз 5, наверное. Я вообще удивляюсь, что за столько лет меня никто не уволил. Я буквально за 1,5, по-моему, года выучила около 100 народных песен. А это Гульсум Тамах, кроме своих «Авы Марии», ничего и не поет. Вот эта певица такой хороший голос, но она все-таки не по-народному поет, она поет как-то вот по-оперному. Говорили, а можно ей без микрофона, у нее слишком громкий голос, я уже там как мышка там что-то пищу. И я задалась целью спеть все, что написано нашими композиторами вокальной музыки. На утро звонят уже из ФСБ, вы дали интервью на канале, который там не лоялен к России, или срочно приезжайте, нам нужно с вами побеседовать. У руля как бы ставят тех, кто мало знает наш фольклор, нашу историю, нашу литературу, драматургию. Gönül Gönül'den programmasının musafiri Gülsum Tomah. Kiyev'de saat 19'da, Kırım'da saat 20'de seyrediniz. Добрий вечір. В ефірі «Бугоні». Я і ведуча Альвіна Сидбулаєва. І наш гість на цю годину Андрій Павловський, народний депутат 6-7 скликань. Доброго вечора вам. Доброго вечора вам і нашим глядачам.
І розпочнемо щодо приїзду представника США. Ось держсекретар США Майк Помпео приїхав до України. Під час зустрічі з ним президент України Володимир Зеленський заявив, що очікує найбільш активну участь США до врегулювання ситуації на сході України та деокупації Криму. Давайте послухаємо президента. Сполучені Штати Америки були, є і будуть нашим ключовим союзником у захисті суверенітету та територіальної цілісності України. Ми дуже високо цінуємо зусилля президента Трампа та його адміністрації у цих справах. Вдячні і за вашу особисту, тверду і непохитну позицію щодо війни на Донбасі та незаконної анексії Криму. Сьогодні я висловив надію, що Сполучені Штати Америки будуть більш активно залучені до процесів мирного врегулювання на сході України та деокупації Криму завдяки призначенню з цих питань окремої посадової особи з Державного департаменту. Держсекретар США Помпео вкотре наголосив, що Сполучені Штати ніколи не визнають незаконну анексію українського Криму. Слухаємо. Україна – це фактично фортеця між Східною Європою і авторитаризмом. Сполучені Штати Америки бачать Україну як країну, яка бореться за свободу, демократію і благополуччя. Ми продовжуємо підтримувати Україну, в тому числі антикорупційні зусилля. США працюють над тим, щоб Україна розбудувала верховенство права, інвестиційний клімат, реформувала оборонний сектор і енергонезалежність. В липні ми ухвалили Кримську декларацію, де чітко вказано, що Крим – це частина України. США ніколи не визнають незаконну анексію Криму Росією. Пан Андрій, ось ми чули і представника США, а також президента України. Як гадаєте, наскільки Україна важлива для США, на ваш погляд? Будемо сподіватися, що важливо і що немає кулуарних домовленостей, за якими Сполучені Штати коли-небудь погодяться віддати Україну в зону впливу Росії чи повернути її туди. Чи ми бачимо, що постійну таку підтримку з боку США, вони приїжджають і на міжнародній арені кажуть щодо Криму і щодо війни на Сході. Як гадаєте, така підтримка 6 років, що може зробити ще США, аби так тиснути на Росію, щоб вона відмовилася від Криму? Ну, я думаю, що Сполучені Штати можуть застосувати більш жорсткі санкції, які будуть по-справжньому чутливі для економіки Росії, для режиму Путіна. Тому що зараз, ну, да, вони для них болячі, але не смертельні ці санкції, і вони продовжують свою агресивну політику. А якщо можна подробно, що ви маєте на увазі? Як це тиснути ще більше? Про що мова? Ну, наприклад, ми ж знаємо, що російська економіка залежить від експорту сировини, да, то західні країни навпаки би шукали би шляхи, як застосовувати нові сучасні енергетичні технології і відмовлятися від російських енергоносіїв, не потрапляти до них в залежність. Ми поки що бачимо на прикладі Західної Європи зворотній шлях. Ми ж бачимо це по Північному потоку, 1, 2, по іншим речам, коли європейські наші партнери потрапляють в енергетичну, в економічну залежність від тієї ж Росії. Наприклад, Сполучені Штати, Великобританія займають тут більш жорстку позицію. Так само, наприклад, якщо би об'явити ембарго на продаж російської зброї, тому що це друга стаття доходів росіян після енергоносіїв. Да. Якщо би їх виконати з міжнародної системи розрахунків, да, міжбанківської, це теж було б для них суттєво. Але цього не відбувається. Тобто західні країни підтримують Україну, ми їм вдячні, але в цей час і про свої власні комерційні інтереси не забувають.
Як гадаєте, ось ми почули щодо Криму і щодо Донбасу вони спілкувалися. Чи не пов'язуєте приїзд Помпео щодо імпічменту Трампа? Ну, я думаю, що тим чи іншим способом це пов'язано. І от те, що я казав попередньо, сподіваюся, що немає ніяких кулуарних домовленостей між Трампом, Путіним, великої такої домовленості, да, в якій там, наприклад, Україні чи тому ж Зеленському відведена роль актора другого чи третього плану, і долю України будуть вирішувати за її спиною. Разом з тим, безумовно, Сполучені Штати, Трампа, республіканців турбують питання наближення президентських виборів, їх результат, безумовно. І тому я думаю, що це теж якимось чином пов'язано. Тим більше ми бачимо, що радники Зеленського, ну, наприклад, той же Єрмак, зустрічались з адвокатом Трампа Джуліані, да? Там піднімалось питання щодо допомоги розслідуванні, ну, нібито там корупції пана Байдена, його сина, з сумнозвісною фірмою Бурізмо і так далі. Можливо, від Зеленського будуть вимагати дати обіцянку почати об'єктивне розслідування діяльності цієї фірми Бурізмо. Тобто ви не виключаєте, що з одного боку ми отримуємо допомогу, з іншого боку США також будуть чекати якусь таку підтримку щодо розслідування Байдена. Зараз процес імпічменту в Сполучених Штатах продовжується. Да? Зараз від Зеленського, я так думаю, адміністрації Трампа треба, щоб Зеленський зробив заяву, що ще раз повторив, що на нього ніякого тиску насправді не було. І що там допомога Україні не пов'язувалась там зі слів Трампа і інших високопосадовців Сполучених Штатів з допомогою Україні. Зрозуміло. І поговоримо щодо ПАРЄ. Ось там підтримали резолюцію, в якій вимагають від Росії, зокрема, припинити анексію Криму та підтримувати збройні формування на сході України. Давайте послухаємо разом. Закликаємо Росію до низки заходів, в тому числі співпраці із Заходом в розслідуванні катастрофи рейсу MH17, збитого над Донбасом в липні 2014 року, припинити нелегальну анексію Криму, а також повністю виконувати Мінські угоди, зупинити військове вторгнення до України та підтримку збройних угрупувань на її сході. Ось, пан Андрій, така ось заява. Як гадаєте, чи Росія буде виконувати ці резолюції, протягом яких 6 років вони порушують права людей щодо кримських татар, щодо українців, які живуть на окупованій території? Ну, є таке ілюзія така у європейських депутатів, що якщо вони повернуть Росію, вже повернули до ПАРЄ, то вони якимось чином зможуть впливати на ситуацію з правами людини, чи якимось чином там засуджувати Росію, там, чи там ще ж. Ну, ми ж розуміємо, що Росія всі ці поступки, повернення розуміє тільки як слабкість і взагалі не збирається щось виконувати. Тим більше ви бачите, що Путін дав наказ внести в Конституцію України, в Конституцію Росії положення, що російське законодавство є вищим за міжнародне. Тобто вони фактично вже наперед кажуть, що їм наплювати на будь-які міжнародні договори, зобов'язання, міжнародне право, і будуть продовжувати в тому ж дусі. Я просто дивуюсь нашим європейським партнерам, які ще мають з того якісь ілюзії. Пане Андрій, як гадаєте, ось повернення російської делегації – це програш для України чи все ж таки програш для європейських країн? Ну, я б сказав би більше, це приниження України, і це відверто недружній крок з боку наших європейських партнерів, якщо їх можна так називати. Тобто вони свої власні шкурні, комерційні
інтереси за російський, вибачте, вонючий газ, за російські гроші поставили вище, ніж свої ж власні загальноєвропейські демократичні цінності. Тобто вони їх фактично продали Росії. І нам треба теж не соромитись, робити з цього висновки і думати, як бути в майбутньому зв'язку. І ми доєднається до нас зараз Марія Іонова, народна депутатка фракції «Європейська солідарність». Доброго вечора, пані Марія. Добрий вечір. Пані Марія, ви були в делегації ПАРЄ в минулому, і ми з вами бачилися в ПАРЄ влітку. Як вам сьогоднішня делегація, вона виступала, як ви оцінюєте? Ну, насправді, я думаю, що ще зарано робити висновки. Там в основному команда і наша делегація складається з нових членів, і в основному більшість це з фракції «Слуги народу». Є декілька дуже досвідчених депутатів, це Сергій Соболєв, Олексій Гончаренко, Андрій Лопушанський. Але насправді питання, от я просто почула попереднього виступаючого, я думаю, що все ж таки Рада Європи, вона сама себе принизила в першу чергу, порушивши свої статутні, скажімо так, правила, основоположні принципи. І все воно виглядало, насправді, дуже, знаєте, так, придатно, тобто це такий був базар. Три причини, насправді, те, що стосується Російської Федерації, і фінанси, і все інше, тобто закриваються очі. Але знову ж таки для України парламентська сфера Європи, і взагалі інституції Ради Європи, вони є важливі в контексті наших законодавчих змін, в контексті боротьби за права людини, верховенства права, і тому про корупції. І тому нам, звичайно, треба продовжувати працювати. Мені здається, що дійсно буде дуже важлива сесія, не помиляюсь, в червні, де буде звіт, от Росія, що вона ж теж країна, яка знаходиться під моніторингом Ради Європи. Буде звіт і буде доклад, скажімо так, що відбувається в Російській Федерації. Не думаю, що тут, скажімо так, ліві Кокс, тобто ті проросійські депутати, члени парламентської асамблеї Ради Європи, їм вдасться якимось чином прикрасити картинку, тому що насправді Крим анексований, і плюс все ж таки те, що навіть якщо повноваження повернули, депутати з Російської Федерації, які були обрані Кримом, залишаються працювати, але всі резолюції, там де зазначені всі порушення міжнародного права Російської Федерації, вони залишилися. І насправді треба наразі вже працювати і нові делегації з іншими членами парламентської асамблеї Ради Європи, особливо просто проаналізувати, хто як проголосував і за Толстого, і за підтвердження повноважень. Наполегливо, детально працювати з кожним з депутатів, яснити свою позицію, чому насправді, скажімо так, Федерація змінить свою поведінку до червня місяця. Зрозуміло вашу думку. Дуже дякуємо вам. Марія Іонова, народний депутат фракції «Європейська солідарність», була з нами на зв'язку. А ось група депутатів ПАРЄ заявили про незгоду з поверненням російської делегації до ПАРЄ без санкцій. Давайте послухаємо разом. Хоча ми не згодні із затвердженням російських повноважень, ми очікуємо, що Російська Федерація буде повністю дотримуватись положень Європейської конвенції з прав людини і виконувати вимоги резолюції парламентської асамблеї. Ці резолюції засуджують анексію Криму, триваючу військову агресію Російської Федерації в Донецькій і Луганській областях, невиконання Росією низки інших резолюцій щодо окупації грузинських регіонів Абхазії і Цхінвальського регіону Південної Осетії, а також висловлюють крайню заклопотаність поводженням з кримськими татарами. Ми вимагаємо, щоб усі порушення прав людини негайно розглядалися російською делегацією і російським урядом. І ми дотримуємося думки, що збереження порушень і триваюча окупація частини територій України і Грузії зроблять представників Російської Федерації відкритими для подальших санкцій.
Пане Андрію, ми почули щодо цитати Пар'є. Так, як гадаєте, взагалі країна-агресорка Росія, вона буде виконувати ці резолюції? Вона буде якось долучатися, хоч щоб не порушувати права українців, кримських татар? Слаба надія, що Росія буде дотримуватись прав людини. Історично в Росії завжди зневажали людину, зневажали правами людини. І нема жодних таких ознак того, що вона в майбутньому буде дотримуватись, поки тоді, на вашу думку, залишається нинішня влада. Чому Росію повернули до Пар'є? Ну, ви ж бачили, докладчики, доповідачі казали, що от Росія ж там гроші нам заплатить за час своєї відсутності, і внесок зробить. Мотивували такими от меркантильними питаннями того, що треба гроші паре. Тобто, на вашу думку, гроші виграли, ніж якщо порівнювати з порушенням прав людей. Тобто для них, для європейців, важливіше стали гроші, ніж порушення прав людей. Ну, ми повинні бачити, да, що таке лицемірство, якщо можна сказати, європейських політиків, що коли заходить мова про гроші, то вони це називають реалполітик. Да? Тобто гроші, російський газ, якщо поставити на важелі, вони переважають, ніж ті ж хвалені російські, європейські права людини, демократичні цінності і так далі. І зверніть увагу, що фактично зрадили Україну представники країн західних, да, на яких Україна якраз найбільше сподівалась, а східноєвропейські країни, які мають кордони з Росією, які раніше в історії страждали від нападів, від агресії Росії, вони підтримали саме Україну, яка теж є жертвою російської агресії. І підтримували також, нас підтримують і США, вони розширили антиросійські санкції. Згоден з вами, Сполучені Штати, Великобританія займають більш жорстку позицію, більш принципову, ніж, наприклад, та ж Німеччина, чи Франція, чи Нідерланди взагалі. Це просто ліцемірство і виходить за межі якоїсь людяності. У Нідерландів збили літак, загинули десятки громадян Нідерландів, а депутати нідерландські голосували за повернення російської делегації. Ми це все бачили всі разом. І хочу зазначити, ось США, вони розширили антиросійські санкції, які вели проти посадовців окупованого Криму. Слухаємо слова міністра фінансів США Стівена Мнучина. Давайте подивимось. Односторонні санкції вводяться за триваючу агресію по відношенню до України і спроби окупації Криму. Сьогоднішні дії демонструють незмінну рішучість змусити Росію нести відповідальність за дестабілізуючі дії в Україні. Дії відомства, вжиті в тісній координації з нашими міжнародними союзниками і партнерами, підтверджують нашу незмінну підтримку відновлення вільних і справедливих демократичних політичних процесів в Криму. І в Канаді також ввели санкції проти 6 приватних осіб. Далі цитата міністра закордонних справ Канади. Санкції демонструють, що Канада та її союзники спільно засуджують незаконну анексію Росією Криму та нелегітимні вибори, проведені там минулої осені, а також те, що Канада і світова спільнота готові збільшувати ціну ігнорування міжнародного права та заснованого на правилах міжнародного порядку. Ось ми почули, що США і Канада, вони ввели санкції. Як гадаєте, ці санкції якось впливають на Росію? Ну, впливають на окремих представників російської еліти, тому що вони персональні проти фізичних осіб. Але це, знаєте, як слону драбинка, ці санкції, якщо казати відверто. Якщо б вони насправді хотіли завдати шкоди Росії як країні-агресору, то вони б не проти фізичних осіб вводили санкції, а секторальні санкції, галузеві, щоб страждали цілі галузі економіки України. Але ж цього не відбувається. А як гадаєте, чому вони не робляться? От, наприклад, хоча б такі санкції, як проти Ірану в свій час, Північної Кореї вводили,
але ж проти Росії бояться це робити. Ну тому що мають спільний бізнес, гешефт на торгівлі з Росією, хочуть і далі задешево російські природні ресурси отримувати. І продавати туди свої товари. Знаєте, нічого нового в світі. Продовжується боротьба за ринки збуту і за джерела природних ресурсів. Тоді ми бачимо з одного боку таку підтримку США, з іншого боку США не веде секторальні такі санкції. Може вони всі втомилися від України? От те, що ми кажемо, гібридна війна, а тут гібридні такі міжнародні відносини. З одного боку засуджуємо агресію, наші західні партнери засуджують агресію, а іншою рукою продовжують торгувати, обмінюватися тими економічними ресурсами з Росією. А як гадаєте, може втомилися від України? Вже 6-й рік російська агресія в Україні. І Європа, ми бачимо повернення російської делегації до ПАРЄ. Ну, скоріш за все, вони несвідомі тої загрози, яку російський імперіалізм, агресія несе в світі для загальносвітової стабільності. Їм кажеться, що все це тимчасове, що, наприклад, поміняється Путін і політика зміниться. Хоча це, якщо подивитись на всю історію Росії, вона могла жити, розвиватись тільки за рахунок агресії, захоплення територій сусідів і гноблення інших народів. І якщо далі будуть наші європейські політики питати, мати такі ілюзії, то нічого доброго для безпеки самої Європи це не призведе, але вони зрозуміють це, але вже буде занадто пізно. Це як було з Гітлером в свій час, якого весь час умиротворювали, давали йому захопити одну територію, іншу, пробачали, тільки б не було Великої війни. Але ж бачимо, вона все рівно була в Європі. Пан Андрій, ви такий досвідчений політик і бачили, як працювала і попередня влада, і сьогоднішня влада. Якщо порівняти, як взагалі Україна змінюється щодо ставлення до Росії, яка анексувала Крим і вела війська на Сході? Ну, зараз у нашої нової влади теж є певна ілюзія, що Росію можна якось задобрити, умовити на щось там, що попросіть Путіна, щоб просто перестали стріляти, щоб вивели війська, і він виведе, тому що йому нібито стане якось соромно, що ли, за свої попередні дії. Ну, я думаю, що з часом і ці ілюзії пройдуть, і вони будуть проводити більш жорстку і прагматичну політику щодо російської агресії. Якщо порівняти сьогоднішню владу і попередню, як гадаєте, хто більше говорив про Крим? Хто більше все ж таки хоче тиснути на Росію? Чи бачите ви різницю між попередньою і сьогоднішньою владою? Ну, я можу сказати свою думку. На мою думку, влада Зеленського продовжує політику і внутрішню, і зовнішньополітичну Порошенка. Тобто тут я не бачу великої різниці. Як гадаєте, чи є план у сьогоднішньої держави щодо повернення Криму до складу України? Важко сказати. Може, він і є десь там під грифом секретно в Раді національної безпеки і оборони, але публічно до українських громадян його ніхто не доводить, і ми не знаємо, є він чи немає його. Але не забувати про Крим весь час, нагадувати, от хоча б це влада робила, і це вже був би якийсь маленький крок до того, щоб рано чи пізно вирішити це питання. І поговоримо ще про одну тему. Ось Україна направила 7-му повідомлення до Міжнародного кримінального суду стосовно примусового переміщення цивільного населення з окупованого Криму. Вказано про відповідальність вищого керівництва Російської Федерації, яке саме започаткувало і реалізовує політику переслідування на території півострова. Про це повідомили в прокуратурі Автономної Республіки Крим.
Особливістю цього повідомлення є те, що в ньому зазначається саме про відповідальність вищого керівництва Російської Федерації, які саме започаткували і реалізовують політику переслідування на території півострова. Особливий акцент теж у цьому повідомленні йдеться про широкомасштабне і систематичне якраз витіснення населення з окупованого півострову, тому що ми бачимо, що це злочини і внутрішньопереміщені особи, які в результаті там злочинних дій виїжджають на материкову частину України, вони відбуваються на всьому півострові, відбуваються протягом майже всього періоду окупації. Пане Андрію, ось ми почули прокурора Автономної Республіки Крим. Як гадаєте, які будуть результати цих позовів щодо Міжнародного кримінального суду? Ну, сподіваємося, що вони будуть на користь Україні, а взагалі-то треба було б за 5 років побільше б таких позовів, і вони повинні були до міжнародних інстанцій ледь не щомісяця надходити, а не так воно якось компанійщину характер мають, не системний характер, скажімо так. Тобто вони мали, як на ваш погляд, кожен місяць звітувати? Ми бачимо, що щодня в Криму відбуваються і порушення прав людини, і переслідування кримських татар, да, порушення їх національних прав. То треба на це українській владі більш оперативно і жорстко реагувати. І не пробачати жодного випадку, про який тільки стає відомо. І поговоримо щодо представників влади. Ось керівник бюджетного комітету Верховної Ради, народний депутат від «Слуги народу» Юрій Арістов заявив, що при формуванні бюджету розглядалася ідея, цитую, продажу води в Росію. Про це він розповів у новому випуску програми «Схема» на Радіо Свобода. Арістов сказав, що йшлося про Крим. При цьому нардеп не вимовив слів «окупований» або «український». Давайте подивимось разом. Він розповів про ідею продажу води для наповнення бюджету України. Була ідея продавати воду. Израильтяне продают воду через практически воюющую страну, зарабатывают. То есть они фактически решают свои социальные проблемы за счет такого. Может быть и здесь. Вы хотели воду продавать куда? Ну, вот Россию, допустим. Вот я как вариант смотрю, что есть такая история. В Крым, да. Речь шла о Крыме. Так в России чи Крым? Крым. А Крым чей? Наш Крым, ну, это безусловно. Пане Андрій, як вам така цитата депутата від «Слуги народу»? На жаль, серед слуг Зеленського забагато якихось неоднозначних таких фігур, які досі не можуть визначитись ні з Кримом, ні з окупацією Донбасу, чи роблять неоднозначні заяви. А що це означає? Яких депутатів обрали українці? Ну, на жаль, українці не обирали. Це були ті депутати, які там пан Зеленський особисто чи його найближче оточення просто записали в списки партії «Слуга народу» на останніх парламентських виборів. І українці фактично обрали кота в мішку, да? Чи котів, да? Чи там інших якихось. Так, пане Андрій, дивіться, якщо вони вже розглядають такі ідеї в парламенті, в Кабінеті міністрів, про що це може свідчити в майбутньому, якщо зараз вже мають такі ідеї? Це тривожна ознака того, що ці люди для себе такі варіанти розглядають, як поновити подачу води в Крим, інші, замість того, щоб більш жорстко, щоб для Росії ціна окупації була задорога. Да? Треба було не тільки воду перекривати, а й перекривати електроенергію і так далі, і так далі. Будь-які зв'язки перервати з окупантами. І поговоримо щодо Криму, ближче до нашого півострова. Ось 3 травня відбудеться мирна хода на Крим. В етері АТР лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв заявив, що ця акція не тільки кримських татар, а усіх патріотів України. Давайте послухаємо разом.
По-перше, це не тільки акція кримських татар. Цей марш стосується усієї патріотичної України. Якщо у питанні батьківщини ми думатимемо лише про особисту безпеку, то там завжди буде окупація. Тому є ризики, і на них варто звертати увагу. Але якщо ми нічого не робитимемо, то тиск в Криму буде лише посилюватись. Тому, якщо ти вважаєш себе людиною, і якщо в тебе є честь і гідність, ти повинен щось робити задля батьківщини. В етері АТR ми поцікавилися у народних обранців, як вони ставляться на таку ініціативу та чи візьмуть участь у акції. Давайте дивитись. Особисто я цілком підтримую. У нас на фракції ми поки не розглядали це питання, оскільки, власне, звернення з'явилося недавно. Але зважаючи на те, що членом нашої фракції є Рустем Умєров, який фактично дуже активно працює в Кримсько-татарському русі, є фактично представником кримсько-татарського руху в фракції «Голос». Я думаю, що найближчим часом ми висловимо позицію фракції. І так, я повністю синхронізуюся і підтримую пана Джемілєва в тому, що потрібно постійно діяти, доводячи свою любов до країни. Абсолютно підтримую, на марш піду. Раніше про нього не чув, але я дуже, із великою любов'ю і ставлюся до кримсько-татарського народу і до Криму, який ми повернемо, бо Крим – це Україна. І, власне, ті речі, які відбуваються на території анексованого Криму, вони мають завершитися. І ми маємо всі боротися за те, щоб повернути Крим назад, щоб кримські татари знову відчували себе вільними. Пан Андрій, знаєте, до вас в гостях у мене був народний депутат позафракційний Антон Поляков. Він приєднається до акції. Чи приєднаєтеся ви до акції? Безумовно, я не тільки сам приєднаюся, а запрошую всіх своїх друзів, близьких підтримати кримсько-татарський народ, проявити солідарність з нашим братським народом, коли українці вже не 100 років жили поруч, разом страждали від російської агресії, відбивали цю агресію. Тому це крок, який повинен кожен свідомий українець зробити. Тобто ви схвалюєте цю ідею лідера кримсько-татарського народу? І прийму участь. З ким ще прийдете? Безумовно, запрошую своїх друзів, колег, родичів, сім'ю візьму з собою. Пане Андрій, знаєте, Меджліс закликає приєднатися також і міжнародні організації. Як ви гадаєте, чи вони приєднаються, чи вони підтримують не тільки кримських татар, а також українців? Думаю, що треба звернутися і до представників іноземних, щоб були посли Великої Сімки, інші посли східноєвропейських країн, представники міжнародних організацій. Це надало би більшої ваги цієї ініціативи. Дякуємо вам. Гостем нашої програми був Андрій Павловський, народний депутат 6-7 скликань. Дякую всім, хто був з нами в ці години. Залишайтеся з АТR.